На 2016 рік державний бюджет виділив понад 85 мільйонів гривень субвенцій місцевим бюджетам на соціально-економічний розвиток окремих територій. З них область освоїла 81 мільйон. При цьому за останній рік зросли показники промисловості. В машинобудуванні Закарпаття очікуються позитивні тенденції і на поточний рік. Окремі підприємства на сьогоднішній день планують розширення свого виробництва, збільшення кількості робочих місць, а також, власне, збільшення інвестицій в цілому. Чиновник також запевняє, що завдяки програмі «Прозоро» області вдалося зекономити 38 мільйонів гривень минулого року. А також мільйон вже цього – на закупівлю шкільних автобусів, які, до речі, Закарпаття згідно з тендерною документацією повинно отримати до 21 серпня. 21 мільйон – це та сума, яка була закладена в системі «Прозоро» на придбання цих шкільних автобусів. І за їх рахунок передбачається придбати, здається, 15 автобусів. Абсолютним критерієм по придбанню автобусів, звісно, є ціна. Тобто, хто дасть меншу ціну, технічні характеристики виписані правильно, щоб це відповідало поняттю «шкільний автобус», а не будь-який інший транспортний засіб. Також цього року область планує підтримати малий та середній бізнес через відшкодування відсоткової ставки за кредитами. Цей механізм має запрацювати з квітня, а спеціальна комісія вирішуватиме, які саме напрямки будуть кредитувати у першу чергу та, власне, які саме відсотки будуть відшкодовані.